Могутній князь Василь Костянтин Острозький вирішив розповісти всій християнській Європі, що східні слов'яни є цивілізованим народом. Який же шлях він обрав для цього? Острозька Біблія 1581 року. Перше повне друковане видання Біблії церковнослов'янською мовою в православному світі з'явилося в Острозі на Волині. Це подія, масштаб і наслідки якої ще належить усвідомити. Реформація зробила читання і розуміння Святого Письма невід'ємною нормою християнського життя. Під її впливом православний князь Василь Костянтин Острозький вирішив дати слов'янському світу повне Святе Письмо. Його зятем був князь Миколай Радзивіл Чорний, який, тоді будучи кальвіністом, у білоруському Бресті за власний кошт надрукував Біблію старопольською мовою. Слов'ян не було повного тексту Біблії. Ми мали так звані перемінники. Це були, би сказати, книжки, в яких були вибрані тексти, які були потрібні для читання на вечірні. Якщо хтось ходить щодня до церкви, то він може почути цілий Новий Завіт за один рік. А Старий Завіт читався тільки певні вибрані місця, які читалися на вечірні. Острозька Біблія також мала оборонити православ'я від католицької та протестантської критики. Князь вирішив надрукувати Біблію. Першу повну, яка відповідала канонам православної церкви. В Біблії були вже і рукописні, і друковані, але там були проблеми з текстом, особливо з старим заповітом, було пропусків багато. І це канону не відповідало. Він привіз в Острог тексти на трьох мовах. Власне, раніше вважалося, що від Бога три мови. Давньоєврейська, грецька, латинь. Він ці тексти привіз в Острог, запросив в наше місто викладачів, перекладачів з дуже багатьох країн Європи. Тут і Падуя, і Венеція, і Афіни, і Прага, і Краків, і Варшава. Василь Костянтин Острозький мав достатньо коштів для організації процесу з підготовки видання. Запрошене коло європейських інтелектуалів за 4 роки опрацювало прислані на прохання князя копії Святого Письма. Видавець зібрав церковнослов'янські та грецькі списки з монастирів усього православного Сходу. Зокрема, список Біблії за вказівкою папи привезли з Рима, з Москви доставили повну рукописну Геннадієву Біблію. Зібрані списки звіряли з грецьким перекладом Септуагінтою або наново перекладали. Московський друкар Іван Федоров 1581 року випустив у світ шедевр видавничого мистецтва. Кожен відвідувач Острозького музею книги може на власному досвіді впевнитись, яким величезним поступом було винайдення друкарства. Він може взяти перо, мочити його у чорнило і побачити, який корявий у нього виходить напис. Це шедевр того часу. В книзі 1256 сторінок, 3 мільйони 240 тисяч друкованих знаків, і вчені в цій книзі не знайшли жодної помилки. В цій книзі немає ні однієї опечатки. Це унікальна штука для всього світового друкарства. Вперше в світі в одній книзі 6 типів типографських шрифтів. Основний шрифт – це текст. І він набраний, запозичений в канцеляріях Волині 16 століття. Канцелярське письмо Волині того часу. Цим Федоров підкреслив, звідки ця книжка. Українського колориту додали й заставки у вигляді янголів з чубами та козацькими вусами. Такі зображення використовувалися і пізнішими друкарями. Двокольний друк, власне, він існував від Кутенберга, але друкували окремо чорне, там, чи, скажімо, червоне окремо. А Федоров перший у Європі почав друкувати відразу двома кольорами. Видання мало 2 передмови – віршовану і прозову. Одну від імені князя, другу – від імені ректора Острозької академії Герасима Смитрицького. Прозорова надрукована 2 мовами – грецькою і слов'янською. Текст ішов паралельно 2 різномовними стовпчиками. Це був винахід Федорова. Видатним був і тираж цієї книги. До сьогодні збереглося понад 300 примірників Острозької Біблії на всіх континентах. Тож, можливий наклад оцінюють десь у 1500-2000 екземплярів. Такі тиражі не були рідкістю в Західній Європі. Але для східних слов'ян це було дуже багато. Дотепер православні старообрядці на своїх служіннях використовують лише це видання Святого Письма. У всіх старообрядських скитах лише Острозькі Біблії. В 1914 році старообрядці замовили факсимільну копію Острозької Біблії.
І зараз тираж був дуже обмежений, зараз їх навіть менше оригіналів, чим, власне, справжньої Острозької Біблії. Острозька Біблія вже у 16 столітті не була загальнозрозумілим виданням. Але й ця книжка прислужилася справі біблійної просвіти. Сама ідея була в тому, щоб на зразок тої практики, яка вже існувала в Європі, ми знаємо про Йоганна Гутенберга, зробити щось своє. Тобто, щоб люди могли читати Святе Письмо. Щоб воно було доступним, щоб воно не було лише якоюсь сакральною книгою, яку б читали в церкві на богослужінні лише. Щоб воно було книгою життя. В прямому сенсі цього слова. Книгою щоденного життя і книгою вічного життя. Ну і Острозька Біблія – це не було видання Біблії українською мовою, звичайно, це було видання Біблії старослов'янською мовою, але це була спроба зробити його доступним. У момент випуску така Біблія коштувала близько 10 золотих монет. А за 80 золотих монет можна було в той час купити все місто Рівне. Та принаймні для людей церкви біблійне знання ставало ближчим. З того часу святі на волинських іконах стають рум'яними, усміхненими та доброзичливими. Їхній одяг осучаснюється, стає модним та індивідуалізованим. Фахівці кажуть, що, пізнавши з Біблії, що Бог є любов, церковні художники бажали втілити це знання у своїх творах. Через 170 років російська імператриця Єлизавета Петрівна здійснила перевидання Острозької Біблії з німецькими гравюрами, підписаними німецькою та латинською мовами. Єлизаветинська Біблія дотепер використовується як богослужебний текст у Російській Православній Церкві. Потрібно віддати належне Єлизаветі Петровні. Вона поступила, як ми казали, в дитинстві по-чесному. Тобто, в цій книжці, в цій Біблії, є три передмови, які не стосуються Святого Письма. І перша передмова – історична. От в ній ми читаємо про місто Острог, про князів Острозьких, про Івана Федорова і про Острозьку Біблію. А до 400-річчя Острозької Біблії наш сучасник Рафаїл Турконяк узявся перекласти цю видатну пам'ятку українською мовою. Справа зайняла в нього 30 років. Це є текст, який є науково зроблений. І що є цікаве, таку працю будуть робити на Заході щойно в 19-20 столітті. А ми це вже зробили в 1580-х роках. Про паралельний виданню Біблії проєкт князя, який назавжди змінив обличчя міста Острога, ми розкажемо в наступному сюжеті. Максим Балаклицький, Світлана Лавренець, Олександр Федоров, Микола Івахненко. Вісті надії.